oczyma kultury. Життя Тараса Шевченка – велінням долі, розподілене на чотири радикально відмінні періоди. Спершу – неволя кріпацтва, майже чудодійно закінчена викупленням із ярма. Згодом – 10 років свободи, натхненної творчості і слави, але обірваних арештом, а тоді – довголітнє заслання. І нарешті – знову кілька років на волі, невблаганно вкорочених ранньою смертю. Майже уся поетична творчість Шевченка написана в двох періодах свободи, розділених порожнечою заслання, принизливою солдатчиною і забороною писати і малювати. І не дивно, що той тривалий період вимушеного мовчання мав глибокий вплив на душевний стан і світогляд нашого національного поета. Шевченко періоду до заслання і Шевченко після заслання – це два різні поети. Бо хоча він і залишається собою, і в його творах завжди відчутний його неповторний поетичний голос, та після заслання радикально міняється не лише тематика його творів, але також і мова, стилістика і засоби вираження. Шевченко – широковідомий читацькому заголові, Шевченко – національний поет і пророк – це Шевченко періоду перед засланням. Це поет народної поетичної стихії та українських історичних і соціальних тем. Це поет мітотворець козацької слави і української історичної пам'яті, як приміром у поемі «Гайдамаки». Це борець словом проти кріпацтва та несправедливості, проти царського деспотизму і поневолення не тільки українського народу, але й інших народів імперії. Приміром, у поемі «Кавказ», засуджуючи російський імперіалізм, він передбачив геноцид черкеського народу. Шевченко того періоду – це також візіонер-романтик, який прагне збагнути таємні метафізичні джерела історичної долі України, як у містерії «Великий Льох». Це національний пророк, що пише послання мертвим, живим і ненародженим землякам. Одним словом, це той Шевченко, якого українці величають на щорічних святкуваннях. А проте, чимало видатних знавців поезії Тараса Шевченка вважають, що не той перший хрестоматійний період його творчості є його найвагомішим вкладом в українську і світову поезію. Ні, не романтичне вивершення фольклорної поетики і не націотворча поезія з візією минулого і майбутнього України. Приміром, Юрій Шевельов вважав, що найважливішою частиною спадщини Шевченка є останній період його творчості, коли поет найтонше виразив своє уявлення про світ і місце людини в ньому. Це Шевченко – поет універсальних правд, а також майстер експерименту з мовою, поетичним образом і стилем. Останньою поемою Шевченка перед його арештом 1847 року була «Москалева криниця». Із другої редакції цієї поеми Шевченко почав новий період творчості 10 років пізніше. І кожному, хто хоче збагнути, які глибини і виміри підтекстів містить у собі поезія нашого національного поета, рекомендую книжку Леоніда Плюща «Екзот» Тараса Шевченка, яка присвячена аналізі двох варіантів цієї поеми і філософських вимірів її змісту. Але пізній період творчості Шевченка по-справжньому починається поемою «Неофіти» і знаходить вивершення у поемі «Марія», яку Іван Франко назвав «найкращою перлою в нашій поезії». З погляду майстерності, твори Шевченка того часу являють вершини його творчих досягнень. Це виявляється також на рівні мови і стилю, на якому Шевченко віртуозно поєднує ніби неможливі для поєднання крайності. Високий пафос біблійної мови, базованої на церковнослов'янізмах, і просторіччя, а навіть вульгаризми, неможливі в такому контексті для поета з менш досконалим володінням поетичною мовою. А у сфері змісту
filozofskich idei i poetycznych obrazów, twory tego ostatniego periodu, odchodzący od socjalnych i pobytowych tem, przedstawiają głębokie rozdumy Szewczenka po sens ludzkiej doli i wzajemny indywida ze światem, historią, Bogiem. W tych wierszach Szewczenko krystalizuje swoje stawlenia do jednej z kluczowych, jakże nie najgłowniejszej temy jego poezji. Religijnych medytacji pro wzajemnienia ludyny z bożestwennym wymiarem bycia. Temy duże kontrowersyjne w jego poezji, pełnej protyricz i paradoksów. Jednak u neofitach Marii i podrażaniach psalmam ci protyricza znachodzić rozjasnienia i dziwny rywień harmonii. A sprawa w tym, że Szewczenkowe rozumienia Boga nie mistyczne, a głęboko ludziane i zaziemlone. Dla niego głównym aspektem Boga jest Bóg antropocentryczny, Bóg ludyna, Chrystus, a też jego matier, prenaporocznic jakiej nijak nie przemęczona tym, że w poemie Szewczenka ona nie postaje w kanonicznej ipostasi diwy. Bohoborstwo Szewczenka, zaparecznie oficjalnej cerkwy, a nasamperet kazennego rosyjskiego prawosławia, znachodyło protywagę w jego osobistej, głębokiej religijności. W oddalonym wizantyjskim Savoofowi win przedstawiaje Chrysta jak utilanie lubowi, samowiddaną i tragiczną Marię, ta Boga przyrodnych, narodnych wirowań. Щоб глибше збагнути це, я раджу вам, окрім перечитування віршів Шевченка, почитати ще й роздуми вдумливих інтерпретаторів Дмитра Чижевського, Григорія Грабовича, Леоніда Плюща, Юрія Шевельова, Івана Дзюби. І варто пам'ятати, що в поезії останніх років Шевченко далеко відходить від фольклорної поетики, яка зробила його популярним у ранніх 1840-х роках. I jaka zgodom porodila kohorty jego imitatorów i epigonów. Ba, na dumku Szewelowa, styl ostatnich wierszów Szewczenka, takich jak początek poemy Neofity, to pierwsze parostki modernistycznej poetyki ekspresjonizmu. W malarstwie podobnych efektów dosiągnął czy nie centralny malar w ukraińskim mistecji XIX stulecia Mikola G., wielki poklonnik talentu Szewczenka. Ale pro Mikolu G. уже наступним разом. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture.